До нашого ефіру долучається Анастасія Бобовнікова, речниця оперативно-тактичного групування військ Луганськ. Анастасія, добрий вечір. Вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на Сіверському, Краматорському та Турецькому напрямках. Ситуація у зоні відповідальності ОТУ Луганськ важка, але ми даємо відсіч ворогу. Стримуємо його, зокрема, і на Сіверському напрямку, де ворог атакував з технікою. В кінці кінців в результаті цієї атаки ворог втратив 2 танки, 1 знищено, 1 пошкоджено та декілька бойових броньованих машин. Вони наступали через поле і були фактично легкою ціллю для нас. Ситуація в Краматорському і на Краматорському і Турецькому напрямках залишається складною. Бої точаться у часовому ярі, як ви сказали до цього, та Турецьку. До речі, з приводу Турецька. Раніше ви повідомляли, що окупанти вже контролюють частину Турецька. Яку саме частину вдалося захопити російським загарбникам і яка ситуація там нині? Ситуація в Турецьку дуже складна. Ворог розбирає місто з артилерії, з авіації та FPV. Там фактично не залишилося жодних цілих будинків, а деякі квартали просто знищено, стерто вже з землі повністю. І там, де вже неможливо знайти укриття і неможливо закріпитися, де позиції фактично стерті FPV, нам доводиться переміщатися на інші позиції. І таким чином ворог закріплюється, але просто приходить на випалену землю, де вже нічого немає, і там намагається видавити наші сили. Таким чином намагається видавити наші сили. А наскільки ефективні ці їх засоби, які вони використовують, я маю на увазі артилерію і FPV в умовах, коли йдуть міські бої? Це надзвичайно ефективна тактика, тому що артилерію вони невибірково обстрілюють місто. Вони знищують будинки. Якщо ви бачили відео, як виглядає зараз Турецьк, це просто безлюдна якась інша планета, навіть не планета Земля. Це дуже страшні кадри. Так само і авіація наносить велику шкоду в міській забудові. Відповідно, там вже неможливо утримувати якісь позиції. І взагалі вони повністю стирають будь-які укриття. В тому числі страждають і цивільні. А щодо FPV, маленькими і маневреними FPV можна також вишукувати наші позиції і точково бити по позиціях. Скажу навіть, що їх у ворога багато, і вони можуть в одне місце накинути там і 10 дронів. А наскільки збільшується чи збільшується у росіян концентрація сил, наскільки вони швидко можуть підводити додаткові резерви? На цей момент ми не спостерігаємо якоїсь значної ротації сил ворога. Однак я скажу, що вони постійно поповнюють живу силу на своїх передових позиціях. Заводять не великими групами, не бригадами, не цілими підрозділами, що про те, що ночі там декілька десятків вони закидають на передові позиції, щоб відновити втрати, які вони понесли, наприклад, протягом дня. Анастасія, ну наостанок, чи впливають якимось чином змінні погодні умови зараз на те, як розвиваються бої? Так, звісно, впливають. Поки що на Донеччині погода суха, але вже ми бачимо, що зранку є туман, і туман дуже складно керувати дроном, проте для штурмових дій туман навіть краще, тому що в тумані можна скритно, наприклад, пройти до якихось позицій. Тобто погода, погодні умови дуже сильно впливають. Окрім того, скоро настане зима, відповідно, ми готуємося до зими, росіяни до зими не готуються. А що це значить?
Це значить, що ми, скоріше за все, матимемо перевагу в зимовий період, тому що ворог зараз намагається максимально використати період до дощів, і вони вважають, що вони зможуть досягти якихось цілей протягом цього періоду, що це, скоріше за все, буде неправдою, і вони своїх цілей не досягнуть. А протягом зимового періоду вони не проводять підготовку, відповідно, їм буде набагато важче. Ми будемо підготовленими і матимемо перевагу. Дякуємо вам за інформацію. Анастасія Бобовнікова, речника ОТУ «Луганськ», була з нами на прямому відеозв'язку і розповіла, що росіяни, зокрема артилерія і FPV та авіабомбами, фактично стирають з лиця землі місто Торецьк.